Мягкая игрушка «Медведь Макс Рассказчик». Имеет в своем арсенале 3 сказки: Рапунцель, Золушка и 3 медведя. Запускаются они нажатием кнопочек на лапах и груди мишки. Жили-були тато ведмідь, мама ведмедиця і маленьке ведмежа. Жили вони в маленькому лісовому будиночку. Одного ранку мама ведмедиця розлила молоко по чашках і, чекаючи, поки воно охолоне, сім'я пішла прогулятися в ліс. А в цей час до їх будиночка підійшла дівчинка на ім'я Марійка. Побачивши, що вдома нікого немає, вона увійшла в будинок. Там вона побачила готовий сніданок на столі. Спочатку вона спробувала молоко тата ведмедя і мами ведмедиці, але воно виявилося дуже гарячим. Потім вона спробувала молоко ведмедика. Молоко було ідеально теплим, і вона випила всю чашку. Потім вона пішла до вітальні і побачила 3 стільці. Стілець тата ведмедя був занадто жорстким, а стілець мами ведмедиці занадто м'яким. Тоді вона сіла на стілець ведмежати і зрозуміла, що сидіти на ньому дуже зручно. Вона почала розгойдуватись на ньому і зламала сидіння. Потім дівчинка пішла в спальню. Вона полежала на ліжках тата ведмедя і мами ведмедиці, але вони були величезні. Тоді вона розтяглася на постельці ведмежати, яке виявилося просто чудовою. Марійка загорнулася в ковдру і заснула. Тим часом 3 ведмедя повернулись додому снідати. «Хтось спробував мій сніданок», – сказав тато ведмідь. «Хтось спробував і мій сніданок», – сказала мама ведмедиця. «Хтось випив все моє молоко», – закричало ведмежа. Ведмеді зайшли до вітальні. «Хтось сидів на моєму стільці, і на моєму теж», – зауважили дорослі ведмеді. «Хтось сидів на моєму стільці і зламав його», – заплакало ведмежа. Потім 3 ведмеді зайшли в спальню. «Хтось лежав на моєму ліжку та зім'яв постіль», – сказав тато ведмідь. «І мою теж», – сказала мама. «Хтось досі лежить на моєму ліжку», – крикнула ведмежатко. Коли Марійка почула голос ведмежати, вона прокинулася, побачила 3 ведмедів, кинулася до вікна і зістрибнула вниз. Ми не знаємо, чи відразу знайшла дівчинка дорогу додому, і чи стала вона менш пустувати, але 3 ведмедя